Печера – це мальовниче містечко на річці Південний Буг, що на Поділлі. Дана територія була викуплена у 1840 році Костянтином Потоцьким. До його володінь належало 5 тисяч гектарів навколишніх земель та маєток, який він зробив своєю літньою резиденцією. У гарному стані залишився костел-мавзолей роду Потоцьких, на прогулянку до якого варто витратити принаймні годину. Склеп для Костянтина і Яніни Потоцьких був збудований у 1904 році за проєктом видатного архітектора Владислава Городецького, який, до речі, народився на території сучасної Вінниччини в селі Шолудьки. Розкішна гробниця Потоцьких складається з власне склепу під землею і чималої каплиці, в якій можна було помолитися за душі померлих. Зараз місцева католицька громада використовує каплицю як костел. Городецький використовував новітні матеріали для будівництва костелу. Ліпні прикраси і декоративний камінь для облицювання виконані з цементу. Вікна були заповнені склоблоками. Двері виконані з більш традиційного матеріалу. Вони дубові. Єдиний ансамбль з мавзолеєм утворюють західні ворота, гранчасті колони воріт, всередині яких колись були невеликі дзвони. Багате оздоблення костелу кам'яними деталями виконав скульптор Елія Саля, автор скульптур на будинку з химерами та Миколаївському костелі в Києві. Портал храму прикрашають колони зі стилізованими іоніськими капітелями. Позаду, в ніші апсиди, розміщена велика ваза, з якої вириваються язики полум'я. Під вазою розташований вхід до крипти, де були поховані багато членів родини Потоцьких і Свійковських. На даний момент ми маємо можливість заглянути в саме підземелля. Усі поховання за радянських часів були розбиті і розграбовані. На фундаменті маєтку побудована обласна лікарня відновного лікування. Біля печерського маєтку, колишньої резиденції Потоцьких, знаходився великий красивий парк, який доглядали і щораз засаджували рідкісними видами дерев. Шістдесят кам'яних сходинок вели до річки. Витончені мармурові скульптури прикрашали ландшафти довкола. Зараз парк трохи занедбаний. Від колись красивих скульптур майже нічого не залишилось. Лише де-не-де проглядаються сліди мармурових купалень. І все це створює по-своєму особливу атмосферу старовини. Невеличке село Печера на Вінниччині запрошує гостей, аби розказати цікаві історії та показати по-своєму красиві місця, від яких у вас однозначно перехопить дух. Це маленька перлинка на теренах Вінниччини, яку варто відвідати задля незабутніх вражень та відчуттів, які ще довго не покинуть вас після цієї подорожі. Ласкаво просимо до Печери!